Папа Римський в Угорщині обіймався і цілувався з підсанкційним митрополитом РПЦ Іларіоном, який підтримує війну проти України. Фото з їхньої зустрічі з'явилося на сайті Vatican News. Папа Римський Франциск в Угорщині перебував з офіційним візитом. І зустріч Франциска та Іларіона відбулася в посольстві Святого Престолу в Будапешті та тривала близько 20 хвилин. Ця аудієнція не була частиною офіційної програми візиту Папи Римського до Угорщини, а сам Іларіон з 2009 по 22 роки очолював відділ зовнішніх зв'язків Московського патріархату. І ось Папа Франциск привітав митрополита Іларіона обіймами та поцілував його на персний хрест.